Доброго дня, шановні здорові партнери, шановні міські голова. На ваш розгляд повторно у нас це проєкт рішення про видачу департаментом містобудування та архітектури Миколаївської міської ради містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва «Промпрогрес» на об'єкт реконструкції нежитлових приміщень торгового офісного центру під 12-квартирний житловий будинок з будованими приміщеннями комерційного призначення по вулиці Троїцькій, 238 Г в місті Миколаєві. Були зауваження членів виконкому, перевірили додатково відстань до кладовища, вона більше кілометра фактично, тобто з вікон буде видно парк Дубки, а не кладовище, воно досить на далекій відстані. По відстані до промислових підприємств, в залежності від цієї відстані, буде прийнятий тип будинку, тобто це питання теж вирішується планувальними засобами. Можливо, що буде використаний галерейний тип будинку або нежитлові приміщення від складських підприємств. Тобто це все технічні питання, але реалізація цього проєкту дійсно дозволить створити житло досить середньої цінової категорії, тому що вже будинок існує. Ви лише напроти, як-то так, ну, докладувати не уверенно. От я, наприклад, з вашого докладу зрозумів, що треба воздержатися і не голосувати. Така подача йде на палацу, типу, я тут проголосуйте, проголосуйте, не проголосуйте. Ну, я не знаю, примерно так. Ви ж спеціаліст, ми не спеціаліст. Я проложив по вас замечаниям, которые были. Я поддерживаю, конечно, потому что недострой простоял 30 лет, и навести порядок, сделать нормальное здание на въезде в город. Просто у Андрея Анатольевича у него как-то стильно сидало. У него все принимают, ну, это тоже выражение лица. Сейчас он смеется, сейчас ужасно. Спасибо. Коллеги, у нас, я хочу сказать, что, ну, говорят, очень много кажут пропаганды, а вот хочу вам сказать, что у нас мы за мной противно, на выполнении, даем разные там дозволы, продолжаем. За кипичей работе у нас зараз то місто, ті довгобудови, які стояли багато-багато років, і деякі з них там, 15 років, і 20 років, вони почали ремонтуватися, будуватися. Там, на проспекті Центрального вже у нас там де будівництво в активній фазі, там між 6 та 3. Пам'ятаєте, біля будинку вчителя, скільки років воно там стояло. Все це запускається, все це змінюється, це дуже добре, бо насправді місто буде розвиватися, коли буде працювати крани місто. І це будова, яка стояла на перетині вулиці Космонавтів і вулиці Троїцької, довго зустрічала всіх, хто в'їжджає в Миколаїв своїм недобудованим видом. Є бізнес, який викупив цей будинок там, за аукціоном і бажає його довести до ладу. Я думаю, що питання щодо продажу квартир буде вже проблеми цих бізнесменів нашої з вами. Головне, щоб ця недобудова зникла з карти міста Миколаєва, а стала будівництвом, якого будуть продавати житло, квартири, офіси і так далі. Є пропозиція підтримати даний проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримується? Дякую. Один утримується.